стали відомі подробиці вбивства матроса на Одещині. Морського піхотинця строковика застрелив товариш по службі, коли вони обидва були в добовому наряді. Відомо, що у свою жертву нападник поцілив з автомата просто в голову. Вижити у потерпілого шансів не було. Стрільця затримали, справу порушили за умисне вбивство. Слідчі з'ясовують, з яких мотивів армієць скоїв цей злочин.